між ними приїхав, подивився, все в порядку. І я спокійний, вони спокійні. Вони собі свою роблять, я свою роблю. А потім пішов тут. От. І починаю дивитися, допустимо, що там, як працюють, що приносять. Ту сім'ю зробив в цьому році молоденька. Зараз попробуємо знайти матку, показати. Вон, зараз гляну, рамка, крайня рамка пуста, нема меду, нема нічого. От тут, тут є багато молодих пчели і розплод на виході. Те пчелки будуть виходити, і потім ту рамку я буду забирати. О, молоді пчелки будуть. Шевеляться тут. То вийшло наслідство від теста, бо як сталася біда зі мною, ну чого? Був здоровий, приїжджав до тесту, допомагав. А потім, як ноги не стало, треба щось робити, а вдома сидіти я без роботи не можу. Тест помер. Було тяжко спочатку. Тяжко, дуже тяжко було, але людина привикає до всього. Якщо не привикла, щоб сидіти, служа руки, значить, сила волі має, треба займатися, треба щось робити. Бджолярство зараз для мене є життя. Ну, трохи доходу дає, трохи більш робота біля них. Ну, не жалуюсь, просто воно, типа, і як для доходу, і як для життя. Бо якщо я не мав би цю пасіку, я б, мабуть, не жив би. Бо людина живе, поки движеться. Якщо руху нема, то нема життя. Утром встав. Біля якогось суліка стою і наблюдаю. Вилітає, залітає, вилітає, залітає. Пасічник, якщо сказати, значить, пасічник повинна бути щира, відверта людина. Вона не повинна заздрити людям. Бо з пам'яті віків пасічники вважалися люди, які приносять добро. Хто би не прийшов на пасіки, хто б не прийшов на пасіки до пасічника, він повинен, пасічник повинен від душі розказати те, що знає, те, що може. Бджола – то є таке комаха, яка до сьогоднішнього дня ніхто її не досліджував до кінця. То є комаха, яка, ну, сказати, що народжується в роботі і помирає в роботі. Вона ніколи не спить, вона все время працює. Сама пчелка важить 7 мг, а на спині носить 32. 2-3-4 рази більше грузу носить, чим сама вона важить. Кілограм 10 від 7. Може, перший раз 10 кілограм взяти. Якщо другий раз качаю, ну знову 7-8 до 10 кілограм. Ну, не кожна сім'я. Бо я кажу так, бо одна сім'я може дати 15, а друга дасть 5. Волік 18-20 рамок. Кожна рамка має по 2-2,5 тисячі пчол. Ну, вважайте, 20 рамок по 2-2,5. Це 50-60, от до 80 тисяч пчол в одного воліка. Це огромне кількість. І одна команда. Матка. У матки є своя світа, є сторожі, які варта в вуліку, чужа пчела, щоб не заходила туди, бо є пчоли воровки. Хочеш заставити пчела, щоб була злодійка, напої її горілкою. Да? Напої її горілкою, вона становиться злодійкою. І починає ворувати. На пасіки бджоли відрізняють свого хазяїна. Так прийнято рахувати. Но чи вони мене знають, чи не знають, я з ним знайомлюсь, коли виходять. І потім,
Я кожну матку, я зараз кожен урік можу сказати матку, коли народилась, який місяць і яка приблизно порода є. Щастя, воно само по собі не приходить. Якщо людина не дбає про себе, ніхто про нього не подумає. А сказати, що щаслива людина, я себе, ну як казати, радуюсь на життя, то, що мені Бог дав друге життя. Судьба моя така, ну, а що зробиш? У кожному там зверху написано, а що воно написано, ніхто не знає.